Вітаю тема дня, економічне зростання. Про це сьогодні і говоритиму. У нас в гостях Наталія Микольська, торговий представник України. Вітаю вас, доброго дня. Яка мета вашого приїзду до Запоріжжя? А насамперед наша основна мета це налагодження діалогу з бізнесом в регіоні, оскільки ми свідомі того, що експорт робиться не в Києві, і експорт роблять не органи державної влади, не місцеві адміністрації, і навіть не органи місцевого самоврядування, а експорт робить бізнес. І оскільки експорт робить бізнес, ми повинні йти до бізнесу, а не бізнес повинен їхати в Києві. Тому основне завдання це налагодження діалогу в двох площинах. Перша площина це проінформувати розповісти про те, чим займається міністерство економічного розвитку і торгівлі, корисним для бізнесу. І другий важливий блок це почути голос бізнесу, щоби зрозуміти чи те, що ми робимо, відповідає їх очікуванням, чого не вистачає, почути критику, почути пропозиції і в рамках цього власне діалогу знайти якісь точки нашого дотику для того, щоб спільно рухатись далі. Бо ми свідомі того, що експорт це можливість заробити для себе в першу чергу бізнесу, але для країни, заводячи в неї валютну виручку. Запоріжжя вже не перший регіон, який ви відвідуєте. От наскільки працює цей діалог? Між владою і підприємцями, наскільки відкриті вони до співпраці? Ви знаєте, треба говорити напевно про це краще запитати підприємців, тому що вони власне чи даний захід в їх очікування, чи почули вони те, що хотіли? Звичайно, достатньо складно відновлювати довіру бізнесу до влади після довгого періоду часу, коли ця довіра там системно руйнувалася, інтереси бізнесу ігнорувалися, відстоювалися інтереси там окремих. Великих підприємств а, зараз ми бачимо те, що ця довіра відновлюється поступово, особливо тоді, коли бізнес бачить, що його запити. І його пропозиції і його фактично так само запити на послуги. Вони в міністерстві економічного розвитку і торгівлі. А вони знаходять свій відгук, тому що я не повторюю завжди не зупиняюсь повторювати, що експортери мої герої, але кожне геройство має свою межу. І ми не повинні сподіватися на те, що експортери будуть витягувати все на своєму героїзмі. Держава повинна створювати для них можливості. Створювати для них, допомагати їм відкривати нові ринки, і допомагати їм також усувати бар'єри, якщо на інших ринках їх запроваджують. Хочете поговорити про інновацію офіс. Просування експорту, що це таке, а насправді я хотіла би власне в даному питанні а, попросити бізнес регіону звернути увагу на оцей інституцію на цей інструмент, оскільки це є практичний інструмент, який був створений при міністерстві економічного розвитку і торгівлі, який працює з експортерами. Він працює в декількох напрямках. Перший напрямок це є бізнес можливості. Це пошук для українських компаній. В різних формах контрагентів за кордоном. наприклад, запитають на як же ж ви їх шукаєте. Наприклад, нещодавно у нас відбулися дві дуже цікаві події. Ми їздили з українським бізнесом в Індію, де для них організовувалися зустрічі з представниками-контрагентами потенційними. Майже всі компанії, які туди їхали, повернулися з бізнес-контрактами. І одна з асоціацій, яка їхала, їде з продовженням вже зі своїми членами в повторну бізнес-місію. Друга така можливість це ми повернулися. От в суботу з Китаю, де Україна приймала участь український бізнес з невеликим стендом в виставці продуктів харчування, і це також можливість українського бізнесу знайти свої контрагенти. Другий важливий напрямок роботи офісу він стосується підвищення навичок і компетенції бізнесу. Тому що для нас і ми це розуміємо, і навіть сьогодні, до речі, на зустрічі з бізнесом з регіону, бізнес це підтвердив, що потрібно навчати людей. Новим знанням і новим навичкам, тому що світ не стоїть на місці. Експортна діяльність і ті умови, які були 10 років тому, зараз не працюють. Тому освітня діяльність це дуже важливий другий напрямок роботи офісу. Ви говорили про те, що тільки повернулися з міжнародної виставки в Китаї. От мене цікавить, чи влада Китаю готова співпрацювати з Україною? Насправді не просто готова, а має до цього великий інтерес. В Китаї зараз є запроваджена програма залучення імпорту на ринок Китаю. Китай розглядає Україну як надійного постачальника високоякісного компетент за конкурентну ціну товару. Тому для нас на ринку Китаю можливості є великі. А якщо врахувати те, що Китай визначений ринком у фокусі в експортній стратегії України в нашому такому дороговказі, ми будемо як уряд приділяти дуже багато уваги тому, щоб допомагати українському бізнесу виходити на цей величезний, але все-таки достатньо. Непростий ринок щодо Китаю, зрозуміло. Тепер хочете поговорити про преференції, які ЄС надала для України. Що це за преференції? Як вони допоможуть Україні? А насправді ринок Європейського Союзу для всіх. Без виключення регіонів зараз стає одним з важливих ринків у фокусі. Запорізька область не є винятком в даному питанні, оскільки зараз ЄС, частка до ЄС експорту Запоріжжя і області зростає постійно, і він є. Якщо ЄС брати як ціле утворення, митний союз основним торговельним партнером це говорить про те, що угода про вільну торгівлю працює. Важливе завдання це заводити більше нових товарів на ринок Європейського союзу. і Відкривати цей ринок для більшої кількості експортерів, тому що багато думає, що це складно, що це неможливо, що раніше було простіше торгувати з Російською Федерацією. Що дали ці додаткові преференції? Це можливість безмитно возити на територію Європейського союзу певну виду продукції додатково до того, що у нас вже було по режиму про вільну торгівлю. Наприклад, була надана додаткова квота на мед, експорт якого, наприклад, Запорізької області зростає достатньо великими темпами. Була надана додаткова можливість експортувати на територію Європейського союзу дротів алюмінієвих, які теж має ну, дивіться. Ми кажемо, наприклад, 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 про бага... багато чого, але де бізнесмени можуть це подивитися більш детально, От... як їм вивозити за кордон От... робити експорт. Розумієте, їм цього не вистачає. От насправді для цього і був створений офіс просування експорту. І сьогодні ми провели опитування, наприклад, з експортерами Запорізької області, і запитали, хто з вас протягом місяця. Заходив на сайт веб-сторінку Мінекономрозвитку чи Офісу спросування експорту. На жаль, ми не побачили лісу рук. Це говорить про дві речі. Перше, в бізнесу ще не до кінця відновлена довіра до влади, він не думає, що на сайті Мінекономрозвитку буде корисна для нього інформація. Другий важливий момент це те, що бізнес іноді проявляє таку певну самонадіяність і сам не шукає цю інформацію. Тому що зараз на веб-сторінці Мінекономрозвитку і на веб-сторінці Офісу спросування експорту. На в соцмережах, навіть на моїх ресурсах в соцмережах, є стільки корисної інформації також є дуже багато навчальних заходів, як експортувати, що робити, які робити перші кроки, тому що ну ми прекрасно розуміємо, що нам потрібно крім експортування, ще творити експортну амбіцію, це людям говорити про, про те, що ви можете. Проінформувати підприємців, як це робити Правильно я вас і показати на прикладах вже інших успішних підприємців. Як це можна робити, що це не так складно, або навпаки, що це не так просто, тому що наш бізнес досить часто також думає, що він зараз вийде і завтра почне експортувати на мільйони. Тому тут важливо знову таки нам працювати з бізнесом для того, щоб розуміли вони, що крім амбіції, ще треба мати стратегію, план виконання, а тільки після цього буде експортна перемога. От ви говорили багато про те, що співпраця з ЄС можлива, співпраця з Китаєм можлива. От чи можуть усі ці показники говорити про те, що ситуація в Україні скоро стабілізується економічно? Ви знаєте, ми вже бачимо первинні ознаки економічного зростання і зростання експорту як драйверу української економіки, а повинно сприяти тому, що буде заходити більше валюти в країну, і знову таки у нас буде більше коштів, в тому числі на соціальні. Виплати і на програми економічного зростання. Наприкінці нашого інтерв'ю хотілося б почути від вас побажання для запорізьких бізнесменів. Ви знаєте, моє основне побажання для запорізьких бізнесменів буде це: по-перше, дякую вам, що ви робите бізнес в цій країні. А що ви далі вірите в те, що ви робите, і що ви живете за принципом і далі не заважайте нам, а якщо поможете, то буде добре. І друге важливий заклик до запорізьких експортерів це, будь ласка, користуйтеся тими ресурсами і тими програмами, які ми розробляємо для вас, які ми готуємо для вас, не мовчіть про ваші проблеми. Звертайтеся, пишіть і так само будьте відкриті до діалогу. Дякую, що прийшли. Розповіли. Маю надію, що ваша співпраця з бізнесом буде дуже плідною. Дякую. вам. Дякую. А я нагадаю, сьогодні ми говорили про економічний розвиток розвиток України. У нас в гостях була Наталія Микольська, торговий представник України.